У місті Коростишів на Житомирщині горіли господарські будівлі. Приміщення зробили з дерева, тому вогонь дуже швидко поширювався. А через сильний вітер полум'я могло перекинутися на сусідні житлові будинки. Близько 4 годин рятувальники гасили пожежу. Вигоріло майже 700 квадратних метрів дерев'яних споруд. Розміри збитків і причини займання зараз встановлюють. Там дуже була велика загрузка, ліва сторона гаражів була дерев'яна, і там дуже багато було всякого хламу, який швидко розгоралося.